Мене звати Михайло Коваленко, я дизайнер та я займаюся спортом. Мене звати Богдан, я ходжу в зал, моє хобі ММА. Мене звати Артур, мені 16, і я дуже полюбляю походи. Мене звати Марія. В мене дуже болять ноги, тому що вчора на показі мод мені дали дуже незручні туфлі. Мене звати Богдана, але мене називають Бікджана, і я люблю їсти. Мене звати Влада, я модель і в мене 4 татуїровки. Мене звати Світлана, мені 15 років і я участвую в музикальній групі. Я вас вітаю. Ми з вами приймаємо участь гра Антилімбо. Ми з вами знаходимося в Латвії, і тема нашої гри Бельгія. Хто що знає? Проєкт малого Проєкт малого партнерства К2 Антилімбо координується організацією ГРЕМ Латвія у партнерстві з Море Моазіс, Швеція та Босанова Аутдор Immersion School Бельгія. Цілі проєкту. Читати не треба. Окей. Відповідальність фінансується Європейським Союзом. Ласкаво просимо до бельгійської гри Антилімбо. Сьогодні ми досліджуватимемо Брюссель через його пам'ятки, молодіжну культуру, дизайн ігор та прихований бік цифрового життя. Ця гра запрошує вас подивитися на місто очима гравця, детектива та критичного мислителя. Між іншим, ставлячи запитання про те, звідки походить інформація, хто її використовує і чому це важливо, крок за кроком відкриваємо місто разом. Успіхів вам! Ласкаво просимо до брюссельського виклику. Перед початком гри кожен гравець може обрати спеціального персонажа. Вони лежать перед вами. Кожен персонаж має унікальні знання та приховані підказки, які можуть допомогти команді виконувати місії, розуміти ситуації та знаходити правильний шлях. Обирайте їх мудро, кожна професія бачить світ по-різному. Серед них є бухгалтер, мистецтвознавець, шеф-повар, детектив, експерт з ігор, гід, перекладач, журналіст, фахівець зі зв'язків з громадськістю і молодіжний працівник. Окей. Наче всі обрали. Супер. Розкажіть, хто кого обрав в мікрофони. У мене шеф-повар. Журналіст. У мене теж шеф-повар. У мене детектив. Ну тут жінка і мужчина. Ну добре. Оберіть хтось. Так я перепрошую. Ігровий експерт. Оберіть, можливо, щось. У мене гід. Добре, хлопці, Гайд. розказуйте, хто ви. Журналіст. О, Бухгалтер. супер. Ігровий експерт. Маша? Гайд. Гід. Гід. Мистецтвознавець. Шеф-повар. Детектив. О, детектив. Маєте точно все. Впоратись з усіма завданнями. Підказки всі знайшли? Згідно з вашою професією. Всі знайшли під свою професію, там мають бути підказки. Все. Наша тема – комп'ютерні ігри. Хто любить грати в онлайн або мобільні ігри? Я. Я... А хто грав сьогодні? Не я. Ще не встигли. А хто грає щодня? У цій грі буде 15 місій і кілька бонусних запитань. Я ставитиму запитання та даватиму різні місії, а для кожного завдання у вас буде обмежений час, щоб обговорити його та дати командну відповідь. Ви можете обговорювати та відповідати будь-якою мовою, яка є для вас комфортною. Деякі завдання можуть містити англійські слова або фрази, але більшість пояснень і матеріалів також будуть доступні українською та російською мовами.
Обирайте свого героя уважно. Кожен персонаж має знання, необхідні для одного із запитань. У кожній команді може бути лише один гравець кожної професії. Уважно прочитайте свою підказку. Готові? Почнімо. Ознайомтесь зі своїм досьє. Що в кого цікавого. Не знаю. Нічого. Ось такі великі, у мене ось якась карта. У мене взагалі щось непонятне. Ти Алекс. Головне, слухайте запитання і шукайте у ваших досьє, можуть бути підказки на ці запитання. Отже, поїхали. Перше. Які небезпеки можуть становити онлайн-ігри та застосунки? Про які випадки ви чули, коли онлайн-гра перестає бути просто грою і стає небезпечною для молодої людини, яка в неї грає? Ну, той ж самий синій кит, наприклад. Ну, дуже знаменита історія про синій кит, про ці завдання, які давали, ну, дуже опасно. Чи в когось які? Ви можете обговорювати між собою, це не кожен з вас має щось дати. Roblox. Хто про що? Roblox, Roblox. чого? Ну, Мікрофон трошки до себе, якщо говориш. ну Roblox дітям заборонили грати в іншій країні за кібербулінг. Ага, тобто в онлайн-іграх може бути. Да, Окей. кібербулінг. Такі відоси дав. Типа, грав чел Fortnite і убив якогось там, типу, сина создателя. Хлопці, намагайтеся в мікрофони. Якщо просто трошки до себе. Михайло, він піднімається, щоб ти не трошки так. І поки грав, убив якогось сина создателя. Ну, і як зазвичай це буває, типу, що то все, типу, мій батя щас тебе заблокує, це все. Ну, він, коротше, погорав з цього. І щось дивиться. Не так, щось з інтернетом, типу, сталося. Реально так? Так, було таке. А потім заблокувалась його Google почта, а на цій Google почті сиділа повністю вся сім'я. Батьку там треба було щось, типу, по роботі дуже срочно зробити, там тисячі доларів мінус. Да. Потім із-за цього заблокувалась повністю почта всієї сім'ї, у мами там теж якісь проблеми із-за цього сталося. Потім цей чувак ізвинявся. Ізвинявся за що? Да, за те, що, типу, Виграв? обозвав його, да, виграв. Тю. На коліна. Треш. Дівчата, ви що можете сказати? Ні, нічого. Окей, а дівчачі і хлопчачі ігри відрізняються? Ну, не знаю, не знаю, є Ми таке? не будемо ні. мити посуду більше ніколи. Ну як це дівчачі? Не знаю, ну от я ж у вас Ну, типу, питаю. дівчатки грають в Да. макіяж. Ні, знаєте, можливо, є як там дівчачі Roblox, є хлопчачі Ні, нема Roblox. такого. Ні, всі разом грають. Симулятор качка. Окей. Добре, наступне питання. Яка гра стає популярною серед підлітків? Roblox. Як ви дізнаєтесь про нові ігри, назвіть якомога більше варіантів. Як гра серед вас стає найпопулярнішою? Brawl TikTok. Stars. Як? Тік-ток. Ну, я- Через Як? Тік-ток. Ну, через Як? TikTok. Через TikTok. Да. Едіти. Найчастіше. Соціальні мережі. Реклами. Ага. Ну да. Ну я не знаю, у мене все. часто таке було, що у меня, например, вот подруга открывает телефон, начинает во что-то играть, я смотрю, я начинаю залипать, уже минуту смотрю, вторую смотрю, она играет. В итоге я спрашиваю, ну ладно, что за название игры? Угу. У меня большую часть времени так. Ну да, через друзів компанії. Тобто просто хтось десь дізнався, а ви вже Да. в друзів. Да. А ще варіанти які? Тобто ви назвали соціальні мережі. Ну, типу, наприклад, Реклама. якщо на PlayStation грати, то я можу зайти просто в PlayStation Store, і там будуть показано багато ігор, які Ну, мені... через платформи. А? Через платформи, типу. Ну да, які мені Мгм. сподобались, такі я качаю і граю. Окей. Отже, наступне. Вам необхідно буде трошки розвернутися. На зображеннях показано 4 способи поширення інформації про нову онлайн-гру. Назвіть їх. Бонусне запитання, музей якого бельгійського художника зображений на першій картинці. Боже, блін. Це я, напевно. Це я робила, так. Для того, щоб було більш зручно, я вам Наполеон. Це такі самі. Який Наполеон? Бонапарт. Перша картинка, коротше, це виставка. Виставка, да, музей.
Останнє я бачу, ну, спілкування. Комунікація. Друга картинка це графіті. Ага. А третє що? Бари? А друге це Ви мистецтво. можете так. взяти на столі, роздивитися чорно-білі варіанти більш детально. Можливо, вам це допоможе. Дивіться, коротше. Ні, ну це ясно, що тут. Ну, на третій картинці це як кінотеатр, і там можна дізнатися про різні ігри через рекламу на телевізорах і на інших карточках. Угу. Музей там всі Ні, там QR-код, бачиш? А що можна узнати? І музей. Супер. Так, не забувайте, що у вас взагалі-то є підказки. Наприклад, у вас, здається, якщо я не помиляюся, має бути гід в команді, який точно має, напевно, знати. Хоча, можливо, тільки знає, шеф-кухар що- дуже обізнаний. Гід знає, що король приймає делегації і влітку може це Але у зробити. вас є бонусне запитання. Дуже Музей полезно. якого бельгійського художника зображений на першій картинці? Це там, де у вас картина зображена. Це не думаю. Для Ось це образування так. ужасне. Наполеона і Бонапарта, я більш нікого не І знаю. бельгійський шоколад. Да. Знову ж таки, перегляньте свої досьє. Можливо, в когось все ж таки є підказка. У мене ні. Цей художник був одним із найвідоміших представників сьогодні. Сюрреалізм. Це коли було? Я що знаю. Він любив перетворювати звичайні Ні, в речі мене на нічого. загадки. Так. І в кого це? Що це може бути? Я дивлюсь на цю картину, як я можу цього не знати? Позор. Ну, типу, чому? Чому зараз? Всі передивилися свої Так. підказки, в нікого нічого немає? Вообще. Може бути? Хто що читав про Бельгію? Я здаюсь. Сортів пива. Більше нічого. У них ще Вафлі. Добре, давайте тоді називаємо 4 способи поширення інформації про нову онлайн-гру згідно наших 3 зображень. Так, перше це виставка якась. Я не знаю, як це про онлайн-гру, але дуже про онлайн-гру. Друге це графіті, як я бачу, мистецтво якесь. Щось таке. Стріт-арт, коротше. Угу. Третє це виглядає як бар. Виглядає як якийсь бар, де можна, типу, посидіти з кентами Кінотеатр. там. Це бар. Тихо, тихо. Це бар, це бар. 3000 По 3000 видів пива бельгійського там піть. І з покемонами ще гратися. Ну так. І останнє це, ну як я розумію, це комунікація, якась спілкування, щось таке, типу сарафанне радіо. Там знак Роблокса. Там знак Роблокса. Угу. Вау! Отже, відповідь. Друге. У вас зображена наліпка з QR-кодом у музеї. Знову ж таки, це різновид реклами, безпосередня реклама з логотипом поруч із муралом за мотивами коміксів, флаєри в кінотеатрі досить часто ми всі бачимо, і особисте поширення через QR-код на телефоні. А відповідь на бонусне питання – музей Рене Магріта. Як я должен це був знати? Ну, треба було, можливо, в когось все ж таки було в підказках, але... ChatGPT. Отже, переходимо до наступного питання. На карті Брюсселя оберіть 3 місця, де підлітки найймовірніше помітять рекламу нової гри. Поясніть, чому були обрані саме ці локації. І бонусне запитання, куди туристам дозволено потрапити лише раз на рік. Макдональдс. Раз на рік. Фудкорт. вам додаю. Я вже знаю, я вже знаю. Ближче. Макдональдс. Вот это вот. Скейт-парк. Геймінг-центр. Геймінг-центр це 100%. Фудкорт. Мені здається, якийсь шопінг-центр, щось таке. Ну, центр, фудкорт, так. Та ти задовбала. Да. Базар. Арарин. Ну, точно не Royal Palace, тому що, ну, мені здається, підлітки там не дуже тусуються. О, я бачу фрайс, картошка. В картошки. Ні, це маленька площа. Скіт-парк. О, Ну так я ж казав І вже. в метро тут. да, точно. Я знаю відповідь на додаткове питання. Куди туристам дозволено потрапити лише раз на рік? Ну, як мені здається, тому що мені написано тут. Лише влітку король
уїжджає на відпустку. Тому мені здається, якраз у цей період, типу, липень-серпень, можна потрапити. В резиденцію короля. Да. Отже, перевіряємо відповіді. Скейт-парк у вас звучав, фритерія, фудмаркет, Макдональдс, так у вас було, кінотеатр, торговий центр, парк, ігрові кафе, геймінг-кафе. І відповідь: Королівський палац відкритий для відвідувачів лише протягом кількох тижнів в липні і серпні. Я вас вітаю. Саме круті. Йдемо далі. Оберіть 3 бельгійські національні страви з меню. Які саме бельгійські? Бонусне запитання. Назвіть принаймні один бренд бельгійського шоколаду. Пиво. Меню я вам дам. Обирайте. Що є саме бельгійськими стравами? Пиво. Та в тебе є Та там. повар а в мене- вон. Яке пиво? Один бренд. Шоколад. Так. Устриці, курочка з корицею, Бельгійська вафля. картопля. Дівчата, ви поки подивіться підказки. Вам треба вгадати бренд бельгійського шоколаду, знайти хоча б одну марку. М'ясо в пиві. Картопля. Стуфліс. Шоколад. Там мені коротше, Барабона. Що таке згадаєш? Шоколад. А можна Смотри. Так. Ви читали про Бельгію про шоколад? Як називається? Не знаю, бельгійський шоколад. Ну, а меню не написано? Ні. Ну, як мені здається, точно Шоколад 100%. м'ясо в пиві. М'ясо в пиві, так. М'ясо Але в вам пиві. треба 3 національні Ну, це страви з перше. меню. Давайте Окей, м'ясо в пиві. Друге. Шоколад. Шоколад. І третє? Подожди. Шніцель? Може шніцель, ну шніцель більше де грам. Ну да, точно. булочка з курицею. Мені кажеться, що вона по сладкому. Може підсуть. Давайте на рандом вообще. Ми- Чи Вот брусничне Брусничне варення з м'ясом. Все. Все. Окей, кажется, це 3 страви є. А бренд бельгійського шоколаду? В підказках, можливо, в когось, може в детектива. Неухаус. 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 Що за неухаус? Невхаус. Или Гайлайн. Гайлайн. Галь. Бельгію. Вот это. А. Мне кажется, это фейк. Галія. Гайлиан. Гайлиан. А. Ще раз. Там Леон. Окей, отже, відповіді. Ну, майже вгадали. Картопля фрі, Я шоколад, казала, міді і стофлес. Традиційна Все, бельгійська отлично. яловичина, тушкована в пиві. І відповідь до бонусного питання, ну, знову ж таки, з вимовою, да. Ви все ж таки дали правильні відповіді, молодці. Отже, йдемо далі. Уявіть, що ви розробник гри зі злими намірами. Який тип гри ви б створили, щоб збирати інформацію про людей, впливати на їхню поведінку або змушувати гравців виконувати дії в реальному житті? Оберіть тип гри та наведіть 3 причини, чому. Дота. Ти точно геймер? Це ужас. Я знаю, яка. А тут є Дота. Знаєте, є такий фільм Дота. «Нерв». А, да, Тут нема, тут нема доти. Там, собственно, Тут все нема начинается с того, что это как задание. Но мне кажется, это так работает психологически. Потому что задания идут как на адреналин больше. То есть это какое-то такое челленджинг, типа прикольное задание, которое хочется сделать. И тебе за него что-то дается, какой-то бонус. И потом эти задания прогрессивно становятся все более экстремальными. Да, они становятся очень жесткими, настолько, что люди творят беспредел. Мне кажется, это очень подходяще. Та ми по безпреділу пішли в этот в обіцяння. Ну, Да. этот Ну окей, дивіться, який тип гри ви б створили? Збирати До мене інформацію про людей, обращатися, впливати на їх поведінку чи змушувати щось робити в реальному житті? Змушувати щось. да. Супер. Який тип гри? Це законно Ой. казав. Ну, наприклад. І 3 причини, чому, щоб ви від цього мали. Раз місцями в Угу. Покемон А Go. чому б ви це робили? 3 причини чому? Чому б грали іми? Ні, чому ви створили? Ви зараз розробник гри. Щоб Щоб Що ми злодії? Да. Ну, мама не любила в дитинстві
Не знаю, Ми папа можемо не на- У любив. нас ожирення. Не доколихали. Це помста Сам три. людству. Можемо направляти велику кількість людей у конкретні місця і отримати від них інформацію. Така. Круто. О, все правильно. Мгм. Це і потім контролювати їх можна. Типу, якщо Да, думаю, я ж нічого не кажу. Вот так вот. Мозги промивай. ну, ті- Дівчата, у вас якісь думки є? Ні. Ми в прильоті. Окей. Добре, наступне питання буде відео. Уявіть, що ваша команда отримала офіційне запрошення від Європейського парламенту на відкриття меморіалу Echo of Time у Брюсселі. Дивіться на екран. Поблизу Європейського парламенту в Брюсселі формується новий меморіальний проєкт під назвою «Відлуння часу», і для багатьох українців його значення є глибоко особистим. Майбутній меморіал присвячений жертвам тоталітарних режимів по всій Європі, нацизму, фашизму та радянського комунізму. Переможну концепцію створив британсько-гонконгський архітектор Дзвайсо. Замість традиційного пам'ятника меморіал будується навколо тисяч реальних листів, написаних в'язнями, депортованими, дисидентами та жертвами політичних репресій. Ідея полягає в тому, що ці людські голоси, перервані диктатурою та насильством, продовжують відлунювати крізь час у самому серці демократичної Європи. Після вторгнення Росії в Україну Європейський парламент дедалі частіше пов'язує пам'ять про радянські злочини із сучасною війною. Відлуння часу – це знак того, що Європа починає визнавати страждання Східної Європи та України частиною спільної європейської історії, важливою главою історії свободи, пам'яті та спротиву. Ваше завдання – визначити найближчий до вас міжнародний аеропорт, розрахувати маршрут до Брюсселя, обчислити приблизний бюджет подорожі для всієї групи і прибути до Європейського парламенту до 12:00 8 червня. Подумайте, який транспорт буде найшвидшим, який найдешевший і який найзручніший для вашої команди. І бонусна така допомога. Це добудь. Бодя, що в тебе? Ось ваше запрошення. Так, 100% найшвидшим буде самоліт. Що зробити? Так, Тому Шукаємо. визнач найближчий до вас міжнародний аеропорт. Це Тут ви можете користуватися телефонами, якщо вам потрібно подивитися. Я Вам не необхідно бюджет розрахувати, шановні. А ми зараз будемо шукати білети. Так, давайте. Куди нам Білет. їхати? Завтра виїжджаємо, якщо що, щоб 8-го В прибути. натурі. Лили ванили. Так, подожди. Куди нам надо? Все. Брюссель. Подорож. Рига. Він один буде шукати. А? Він один буде шукати. Хай шукає. Шукайте теж. Шукай теж. Давай. Заходи на букинг. Ні, у нас буде Air Baltic. Нет, это не самое Найближчий аеропорт. Так і що? Это А. самое Брюссель. дешевое. Ищи. Найближчий аеропорт. Там Там есть задання. бумага. За задання. Є Запам'ятай. Дрімс якийсь. Да, я Дрімс, ще Дрімс. Розказувати треба. Спасите, пожалуйста. Шо? Удалил что-то. Та ні, Спасите, ну, пожалуйста. та ні, Дай тикай. мне. На, тикай. Агри, все. Сейф. Сейф. Тут сахар. Шанел. Ролекс. Так, Нам надо 8 числа там бути. самое тяжелое. I want. Rolex. Нет, it. Я I want да. it. Піцу. Вот так вот. Шанел. Гран. Скільки нас? Шанел. 7. 7 чоловік. О, 70. Ну, смотрим на одного адульта. Потім помножимо Що? просто на 7. 0 євро. Безкоштовно. Та нічого. Ну собі. ладно, не. Я нашла билет за 136 евро. Ні, нам надо 8 числа там бути. На 9 число, дивіться, почалося. Меня предал мой товарищ по команде. Он спалил, что я посмотрела не на то число. Но! Неважно, это не важно. Самый дешевый билет 130 евро. Он, конечно, 9 числа, не 8. Ви Це 8 чоловіка. до 12 маєте бути там. Мы опоздаем чуть-чуть, так, на денек. Ні, не можу. Ви Часа можете раніше 24. приїхати. І тоді вам необхідно ще Ладно, зайти це на буде. букінг і знайти, де переночувати.
Ну тоді. А хто сказав, що нам треба іменно десь переночувати? Може, я не хочу Ні, ніде ночувати. будь ласка, сидіть в Будемо на аеропорту. вокзалі спати. Так Будь це ж ласка. сезон якраз можна в Палас піти, там, ну, типу, У мене є 24 Палас. часа челендж. На 2 чоловік точно. Та ні, ми там ми всі віримо. Ну, Наслідня. найдешевіший Наслідня. квиток 280 євро. Я Ми знайшла. Це прямий рейс? Ми 12:30 прилетимо, а не в 12. Скільки можна? Ну що ти тут залазив? Так. Ну а що робити? Ну ладно, хорошо, играем честно. Ну, давайте, шукаємо. Ну, є Так за а хто 300 сказав, що ми не зможемо 307. прибіжати? За 307 євро за одного чоловіка. А яка дата? 7 число. 7-го, ага. 7 і в 8:45 ми прилетимо. Так. Так, 300 на 7 у нас буде багато. У нас виходить почти 2100 гривень. 2100 євро. 2100 Это євро. сколько штанов можно купить на такие деньги? Супер, Ой, 2000, можна купити. Двое штанов бренда Микеланджело. супер, 2100 євро це лише авіаквитки. Але це ви прилетіли 7-го. Так. Нас ще треба один день пожити. Вам ще Палатка. треба доїхати до аеропорту Який і з бюджет? аеропорту. 200 є. Та У вас то- нема то бюджету, пішком, ви то- розраховуєте? Можна і пішком пройти. Так Або это- нас підвіз автостопом, хто? Ну, ми ж теж. Якщо у нас безграничный бюджет, то можно и устрицы покушать. Ага. Там уже не важно. Конечно. І шоколади. Вам треба розрахувати маршрут. Шоколада. И пиво в селедке или что там. Ну, ми вже долетіли до Брюсселя. Обчисти Мгм. приблизний бюджет подорожі для всієї групи вже посідає. Так. Записки. Нам треба доїхати до Європейського парламенту. З аеропорта. Йо-моє. Так. Транспорт. Я коли подорожую, за мене все друзі. А я просто ходжу для атмосфери. Я типу така. Ну давайте туди підемо. А вони це все. От як він зараз. Ну, Артур же ж витягнув бухгалтера, да? Ні. Ну, у мене всі Чи друзі хто? бухгалтера похожі. А, Бодя. Богдан бухгалтер. Быстро всі. Так. З аеропорту Брюсселя до Європейського парламенту це проїзд із пересадкою або прямий рейс експрес-автобусом. Поїздка загалом займає від 25 до 40 хвилин, залежно від обраного транспорту. Ми на коротше, БМВ доїдемо. можна виїжджати десь в 11:40, ой, в 11:20, десь так. Ну і хватить. Живете день в аеропорту. Да. Та нормально, в машині поспив. Да. Ні, а БМВ. ми коли прилетимо, ми підемо гуляти по Брюсселю, будемо Всю ночь. цілі Пить сутки пиво. гуляти, пить пиво. Тусуватися, йти в скейт-парк. Так. І в парламент, конечно же, там. Слухати З пивом, музику з пивом. на колонки. Этот. БМВ. Будемо фейса слушать. А немає. А вартість громадського транспорту? Короче, квиток коштує 7,90 при купівлі безконтактного водія або 4,60 у этого. Пиши. Так, короче, 4,60 ми умножаємо на 7. Думайте. Міша, ти математик. Реально? Буде сексевим. Буде Що, сексуально. ні? Будемо на БМВ. Лям 200. Лям 200. А, чим більше, тим краще, взагалі. Ну, так. Много денег. Мінімум Давай. Зараз уже почти есть 300. подсчет. 1132. Посмотрите, какая концентрация. Так. Ну, жить ми будемо в этом хаті, чи нам не надо хати? Та наша нам хата, ми У в нас БМВ у нас поспим. БМВ. Ми всю буде, ночь будемо. машина. Ні, у нас палатка є, Міша взяв, Міша. Да, я умний. Я Все. наперед буду. Повний пак. Коротше, Повний бак. 2132 євро треба, щоб доїхати до Європейського парламенту. Ні, та Ні, поживемо. Так ми з собою, мені мама приготувала. Так а там Мы картошка пиво фри попьем. везде. Ні, ми можемо, звісно, картошку фрі, Макдональдс там поїсти. И Ну, это селёдку сотку, в пиве или сотку что-то. добавь. Коротше, 100 євро на всіх. Ну, лям 200. Коротше, 200. Что на всех? Это на один день? 100 євро на Да. всіх. А, то... Так а що? На цілий день. Та Макдональдс. нормально. Дивіться, вам Макдональдс стоїть 5 євро. Потом, да, подходим к людям, говорим, мы бедные студенты. Цілий. 5 євро на 7. А потім на площі пісні поспівали, ще Ну, грошей так, да. заробили на дорогу назад. Тогда это надо брать. Надо ще 100 євро. Смотри, На берешь этот багаж в Например, самолете, там чтобы більше гитару стало. вести с собой. Більше Это стало. плюс еще сколько. Та Ну, нормально, чтобы вести 100 гитару и там зарабатывать Сто деньги. хватит. Это надо Не еще трогай, заплатить. Ми з Ладно, тобою не гітару. зря ММА займаємося. Ладно, гитару там найдем. Ничего. Попросимо. Ой, да. Коротше,
Плюс-мінус 2500 треба євро. На всякий случай. Окей. Работать месяц. Наступне питання. Тепер уявіть, ви вже в Європейському парламенті в Брюсселі. Завдання гри вимагає зробити фото працівника, який встановлює бар'єри біля входу. Питання, чи це все ще просто гра, чи у вас уже використовують у чиїхось інших цілях? Чому ви так вважаєте? Подумайте, де проходить межа між ігровим завданням, збором інформації та спостереженням за реальними об'єктами? Кто просит вообще последить за дворником? Прораб. Ну, в Бельгии, наверное, так просят в Европейском парламенте, да. Ну так, не забувайте, бо ви, що ви знаходитесь біля Європейського парламенту. Це не просто музей, це не просто адміністративна якась там Я вважаю, що будівля. У нас уже Це Європейський парламент. Ні, це вже незаконно, мені кажуть. Да, працівникам. це, по-перше, це вже іспользовано. Але ж хтось зробив це фото. Ну, Ні, чому вони незаконно? Дали дозвіл. Да, Ну, по- це не по правилам. дозволу в нього. По Это, закону. да, да. Это не незаконно, но просто Это- к чему это это? не Ну, законно. сфоткати можна, а Ну, да, публікувати нельзя. Ви запрошення роздивилися? До вас прийшло нібито офіційне запрошення. Пам'ятаєте попереднє ваше А ви нам вже завдання? сказали, що це неправильно. Ось. Ні. Запрошення з попереднього питання я вам дала подивитися ближче, можливо, почитати. Все, ви в грі. Дай подивитися. У вас так, не забувайте, що у вас ще є підказки. До вас прийшло офіційне запрошення. Вам сказали підготувати команду, розрахувати бюджет. Вам все одобрили, все дали, виділили гроші, як ви попросили, ви тут. Але тепер є додаткові завдання. А потім що, з криші стрибати? Що я не прочитаю? Запишуть. Що пишуть? Марія Іванова. Підказки свої всі вивчили, нічого вас на думки ніякі не наштовхує. Ну, разве що устриці, мене булочка з виходить. корицею 4,20. пиво. Я журналіст. І пиво. Що в тебе тут Пиво. є? Журналіст теж фотографує Це людей, ціни на будівлі, устриці. але різниця зазвичай в Куди без пива? одному. Вони розуміють, що збирають інформацію, і побачить, як вона буде використана. Ромчик, кажи. Більшість Мишка. людей починають виконувати підозрілі дії, не тому що хочуть чинити закон. Читай громче. Ну, не читай. Вони просто слідують інструкції, хочуть отримати нагороду або думають, що це всього лише гра. Саме тому такі завдання працюють. Я би навіть не заподозрила, що типу, щось не так. Ну, мабуть, це їх Кент. Місний. Фоткайте, давно не Валера. бачив його з 3 класу. Нас уже Мені кажеться, використовують. да, в ну, інших типу, Кирило використовують, воює. підготовують уже до якихось інших завдань. Уже використовують та підготовують уже до якихось інших серйозніших завдань, які ми будемо потім виконувати. Тому що це ненормально фоткати по чиїй-то просьбі. Це ненормально, да, оце іменно по чиїсь просьбі щось робити. Добре, скажіть, будь ласка, де проходить межа між ігровими завданнями та збором інформації і спостереження за реальними об'єктами? Можливо, межа проходить там, де ти не задіваєш, чи є особисте пространство. Ви зараз Мені в теж- Брюсселі, в Європейському парламенті. Так, а що? Ну, якщо Особистий простір ви Так. можете спитати. Ну, ти за свій це особистий Європейський простір парламент. сам а вирішуєш. не можна фотографувати? Ні, можна, ось тут і є Ні, межа. так ми ж фоткаємо не парламент, а іменно мужчину. Ну, але Меж. ж поруч. Ну, на парламент, в принципі, все одно, а от мужчину фоткати. Тому що мужчина теж ж мужчина. Я здаюсь. Окей. Що нам Ніколи надо? не здавати. Подержите Наступне завдання гри. Дізнайтеся ім'я працівника, який встановлює бар'єри біля входу. Але є проблема, він не розмовляє англійською. Ваше завдання – придумати 2 оригінальні способи, як спробувати дізнатися його ім'я так, щоб він вас зрозумів. Ви можете використовувати французьку, нідерландську, жести, телефон, перекладач, малюнки, будь-які інші ідеї.
перекладач і все. Вони там більше на французькій розмовляють, тому Алекс Морган. надо на французькому щось сказати. Ти вмієш читати по-французьки? Все, щас. Пардон. Але ж не факт, що хто встановлює бар'єри, розмовляє французькою. А ми можемо... А на нідерландському? То які можуть бути варіанти Міша, ти журналіст? А ну подивися, може в тебе є? додаткові Опа. скіли? Сюда який кумс. Особисто. Латышский нельзя, к сожалению. Абсолютно. Французский. Bonjour, monsieur. Je pense que А, je це veux прес. que... Comment vous appelez-vous? Канапіс. Були б більше. Отже, два оригінальні способи. Да. Які? Напевно. Оригінальні. Оригінально. Угу. Языком жестов. Попригать Да. біля нього. В. Моя твоя можна зняти? Вам треба дізнатися його ім'я. А, ну це ну, сложно. Своє придумати йому. Ну, Шарик. Шарик. Коротше, зробити Тузик. Щось, щоб він подав про мене в поліцію. І там він напише моє ім'я і своє теж, коли буде писати заяву. Він твоє ім'я не напише. Фоторобот. Ну, фотором. Дізнайся. Попригать біля нього. А у нас телефон Там є? прибить його перекладач чим-небудь. можна? Так, ну у вас, дивіться, у вас же ж є телефон у ваших А, Так я ж додаткових ну варіантах. через То телефон. включіть гімн, Бель. Вже не можу ім'я узнавати. Щоб він зрозумів, що ми свої. Ну так, ну через Дуже телефон перекладач. Що? Добре. Мені інтересно. Я ж кажу, на Добре, все тупо, отже. він крутий. Він може знати або французьку, або нідерландську. Так, у вас це було в підказках, я так зрозуміла. Угу. Отже, наступне питання. Уявіть тепер, ця гра вже попросила вас сфотографувати працівника біля Європейського парламенту та дізнатися його ім'я. Наступне завдання. Поясніть, чому розробнику гри може бути потрібна ця інформація. Як він може використати фотографію, ім'я, місце роботи і час присутності людини біля об'єкта. Подумайте, у який момент просто ігрове завдання починає перетворюватися на збір інформації про реальну людину. Хто у нас детектив? А ну дай подивитися. Мені кажеться, що це може використовуватися для того, щоб він розумів, чи можемо ми далі виконувати його Артур у нас завдання чи детектив, ні. і все, що Він таке просто сталкер. Дипломат. Він просто Я сталкер. многозадачний. функціональний. Він просто сталкер. Тема ігрової механіки та їх потенціальне неправомірне використання. Реальний світ не дорівнює реальні дані. Так, огляд справи. У 2016 році Pokemon Go показав, наскільки легко гра може спрямовувати тисячі людей у реальні місця. Гравці добровільно пересувалися містом, фотографували об'єкти, позначали локації та передавали геодані в режимі реального часу. Потенційні ризики. Пізніше експерти з безпеки. А? Это про игры больше. А це нам надо? Ну, у нас гра. Артур, це нам Ну, надо? это у нас вот мужчина, как Что? мы его используем. А ти хто? Я вообще повар. Да. А це откуда? Я Это нашла. Пам'ятка молодые міжнародна. противники, я не знаю. Мабуть, хтось просто собирає інформацію на допомогу. На, читай. Ні, дайте Боді, Бодя вообще АФКшить. ну ні. Так, Добрий значить, день. був повний збір даних. Тут Roblox є. О, Удалила Ні, мама. натурі. Висновок. Ігрові механіки, засновані на зборі даних та взаємодії з реальним світом, можуть бути використані для масштабного спостереження, аналізу поведінки та потенційної маніпуляції, постійний моніторинг та обізнаність – ключ до захисту. Артур, Так якщо типу 38. Що? читаю там, де. Якщо гра просить тебе виконувати небезпечні завдання, надсилати особисті фото, приховувати дії або маніпулює тобою, важливо припинити грати та розповісти дорослим. Опа. Ти не винен, тобою можуть маніпулювати. От іменно. Хто нами маніпулює? Супер, але давайте так. Ну, чи можете ви пояснити, яким чином можуть використати інформацію? Буквально, здавалося б, найпростіше. Фотографія, ім'я, місце роботи і час, коли він безпосередньо біля цього об'єкту. Як це Снайпер. може? Докс. Ну, якщо там снайпер. Ну, можливо, якщо Сталкер. просять да. зробити фотку в якомусь приміщенні, в якомусь магазині пограбування, щоб знати розташування предметів.
Ми поки що про Брюссель розмовляємо, Європарламент і працівника, який встановлює обмежувальні Я це поняв, але що там магазину нема. біля Європарламенту. Кіоск з мафінами. Ну дело в Европарламенте. Надо його взорвати. Да. Це, коротше, теорія заговору. Правительство Бельгии. Да, нас будут массово чипировать потом. Ну, мое предположение это, да, что-то с этим парламентом. Какая-то заварушка. Что-то там, Заварушка. что-то замыслено. Так, почему А там що може дворник? дати ім'я цього співробітника, так чи інакше? Мабуть, Як воно він, може бути один із використано? агентів, який буде підривати парламент. А чого він так вирішить? Ну, тому що підозрілий, і форма така блістяща. Ні, почекайте, він просто працівник. Вас попросили з'ясувати про нього інформацію. А як цю інформацію може Бос, використати я вже зловмисник? все, ну, все, я вже. Я вже Типа, Давайте, ребята. спостереження за чутливими об'єктами, все. відстеження переміщення та маршрутів, ідентифікація людей та їхніх звичок, розуміння ситуації в реальному часі. Це не від... А Це що не відповідь, але це пояснює, що навіть, здавалося б, не дуже важливий співробітник, який просто встановлює обмеження, можуть, знаючи його якісь дані, які ви зібрали, можуть бути використані проти компанії, проти Snapchat. Європейського парламенту. для якогось впливу на нього, щоб він вже, що там Маша пропонувала, що він Замінувати, зробить. Окей. Наступне. Які будівлі Брюсселя зображені на світлинах і які з них можуть бути цікавими для таких ігор? Розбираємо. Їх тут 3 аркуші. Поділіться, поки що обговоріть, потім покажете один одному. Що це таке? І третє, так. Музей Маргарита, Європейський парламент. Ну, його Центральний музей шоколаду. Брюсселя. Я туди хочу. Ну, це все, мені здається. Будівля Європейської комісії. Діти, в мікрофони. Трошки ближче, ви навіть якщо в 3. Все з цього. Центральний вокзал, Штаб-квартира НАТО 100%. За 100%, так. Палац правосуддя у мене. Ти підеш в музей Маргарита? Королівський театр Лана Моне. Зачем? На Маргариту пиццу смотреть. Атоміум, я І так пиво розумію, пити, це то просто історія. якась... І що? Атоміум це просто прикол якийсь. Ну, Ну, точно ті- то, що штаб-квартира думаю. НАТО. Да. Штаб-квартира НАТО, Європейська комісія. Ну, центральний Ну, вокзал я не знаю, не Вокзал дуже. не очень. Не дуже. У мене палац правосуддя. Ну, вообще, вокзал це теж логістика. Там можна все А що у вас знати. там? Звичайно. Дівчата, що у вас? Європейський парламент, музей Маргарита та музей шоколаду. Ну, який був би цікавий для таких не до кінця зрозумілих ігор? Мені кажеться, це. НАТО точно. Угу. В мікрофон. Мені здається, що європейський парламент буде цікавіше, чим якийсь музей і музей шоколаду, Маргарити. Це не так буде цікаво для таких ігор. Ну, у нас Мгм. виходить буде палац правосуддя, тому що там і багато інформації, які потребують такі ігри. Потім Королівський театр Ла Моне. Мені здається, що там також багато коштовних речей, які можуть використати, якщо цікавляться уже цією інформацією. А у нас тут вообще саме круте. Штаб-квартира НАТО. Загроза вообще цій половині Європи. От, і будівля Європейської комісії. Теж. Взорвати. Угу. Знати. Супер, дякую. Це все, ми зараз Відповіді. А я звідси навіть не бачу. Так. Так, далі. Наступне питання. Уявіть собі, гра починає просити вас виконувати завдання в реальному житті. Робити фото себе, надсилати відео, ділитися геолокацією, аби виконувати таємні місії, щоб перейти на наступний рівень. Питання. Окрім спостереження за об'єктами чи людьми, чим ще такі завдання можуть бути небезпечними для підлітків? Подумайте, яку особисту інформацію людина може почати добровільно розкривати, яка гра поступово може змінювати межі нормального і чому небезпечні завдання рідко з'являються одразу?
Ну, вони рідко з'являються одразу, щоб людині в довір'я втертись. Підготовити і. Да. Угу. Мені здається, я вже про це сказала, як цей фільм «Нерв». Ну, те ж саме, що ми згадували «Синій кіт» на початку. Там були, типу, дефолтні завдання, які могли всі виконувати. Потім далі заходили все жорстче. А потім, якщо людина вже відмовлялася виконувати якісь завдання жорсткі, то там вже йшли угрози про її родину. Казали, що її заріжуть і все там. Ну да, мені здається, інформацію, типу, по локації можуть запросити просто так. Да, якщо Отже, це починається з того, що вас спочатку попросили робити фото себе, надіслати Так. свої відео, можливо, там з якимись Але це вашими могло бути родичами. якесь таке лайтове завдання, коли це не опасно, ти це розумієш. Так, але це є що? Збір інформації Так. про вас. Щоб знати, кого там. І відповідно потім вже Так. цю інформацію знову ж таки можуть якось використати. Окей. Наступне. Ви розумієте, що гра починає завдавати шкоди. Вона просить виконувати небезпечні завдання, маніпулює гравцями, збирає особисту інформацію або змушує приховувати те, що відбувається від дорослих. Ваше завдання – назвіть якомога більше людей, служб та організацій, яким ви можете і повинні повідомити про цю гру. Поліція. Кіберполіція. Кіберполіція, да. Якщо є впливові родственники. Не дозвонишся. А ти вже про них всю інформацію. Под угрозою. Ну, смотря теж, яка людина, яка виконує ці завдання, тупа чи умна. Почему? А ну, дивіться. Воркер. Мені кажеться, нема у нас такого. Ну, подивіться свої підказки, хто де. Детективи в нас, журналісти. Молодий працівник. Де від нього що-небудь? Оце? Господи. Да, вот это должно быть. Так. Да, читай. Я вже... Що мені читати? Работай. Якщо гра просить тебе виконувати небезпечні завдання, надсилати особисті фото, приховувати дії або маніпулювати тобою, важливо припинити грати та розповісти дорослим. Розкажи тому, кому довіряєш. Це перший крок до безпеки. Повідомлення може захистити інших підлітків. Є багато людей та організацій, які можуть допомогти. Батьки, родичі, опікуни, вчителі, шкільний психолог, соціальний працівник, поліція, служби захисту дітей, організації з цифрової безпеки, гарячі лінії допомоги підліткам. Супер. Чітко зачитала. Отже, це безпосередньо організації, в які ви могли б звернутися, якщо гра вже... Там точно допоможе. Увезуть. Наступне. У Бельгії підлітки змогли впливати на закони країни. Починаючи з 2022 року, молоді люди віком від 16 років отримали право голосу. Це показує, що думка підлітків справді має значення. Уявіть собі, що вам доручили розробити нові правила безпеки для онлайн-ігор. Які закони або обмеження ви б запропонували, щоб захистити підлітків від небезпечних завдань, маніпуляцій, збору персональних даних і тиску в реальному житті? Подумайте, які завдання слід заборонити, хто має відповідати за безпеку гри і на що дорослим слід звертати увагу. Звертати увагу точно на поведінку дітей, які будуть грати в цю гру. А яка має стати поведінка дітей, щоб батьки щось Ну, запідозрили? допустим, ходить, трясеться, оце плаче. Може, воно більше закрите в собі стане. Да. Угу. Мені Окей. здається, дуже бачно, якщо в дитині якісь проблеми починаються. Тому що поведінка змінюється. Да, особливо батькам, Да, вони точно. Добре, вам дали право розробити прям на рівні законодавства, як убезпечити ваших однолітків від подібних ігор. Що б ви туди додали в той закон? Які б ви
ввели обмеження або правила. Не запрошувати конфіденційну інформацію. Щоб не відслідковували, типу, геодані. Угу. Також Це не теж давати мінус. особисту інформацію. Так, щоб не треба було свої фотки там кидати, відоси точно. Да. Убрати функцію GPS з телефонів. Да. Носити з собою бейджики, якщо з друзями хочете обмінятися. Маніпуляції це теж. Да, носить. Це вже не то. Це вже не гра. Зараз. Тільки виходить, що тільки збір особистої інформації. Відмінити точно. Окей. Ну, А ще? Ну, дивіться, ви вже пройшли майже всі стадії гри. Вас зацікавили, ви поїхали в Брюссель, вас туди офіційним листом написали запрошення, ви погодились, Ну так це ж ви розрахували це бюджет, офіційно. вам дали гроші, все, перерахували, ви туди прилетіли. І тут почалось найцікавіше. Надо... То Мото- що Ну, необхідно? Детальніше, не знаю, деталі якісь дивитися про Зібрати якесь шмотки. мероприятие. Дивіться, ви вигадуєте законодавчий якийсь документ. Все, ви розробники нових законів. Ви граєте в ігри. Що б ви туди встановили такого, щоб розробники не могли нічого заподіяти підліткам, ніяк їх не змусити ні до чого. Щоб Ну, вони ви ж щось... розробники. Ну, ви ж розробники. Ні, Ну, ви все одно. розробники законодавчого якогось законодавство. закону про онлайн-ігри. про онлайн? Да, ви, Ну, щоб ви тепер модератори по всі іншу ділять. сторону. Так, Спочатку нам ви потрібні були, всі модератори. Да. Щоб, щоб вони були слідкували. модератори, які Да. слідкували за слідкували. завданнями. 24/7. Там, Окей. сиділи, як посмінно. Або штучний інтелект підключити, щоб він щоб не... Та що? Фіня. Воно виходить, Ну, що це зовсім не інше дуже діло. безпечно. Там ми на залізній зміні ми тут його пришкурювали, коротше. Може Ну, це додати так. якісь вікові Логічно. обмеження Угу. 18 для малолеток. Ну так. Мені здається, модератор це ідея. Це все чи що ще б Ні, ви... Всього. ще ж- Так, Марія. хто має відповідати? Якщо все ж таки щось трапилось. Що трапилось? Розробник. Так, а яке питання ще раз? Я... Хто має, ну дивіться, в будь-якому законодавчому акті є зобов'язання, є права, обов'язки, є хто відповідальний у випадку порушення цього законодавства. Так. І щось за це буде. Ну, Та який штраф? Бан обед в не грі. буде. Яка там Забирають кримінальна обід. відповідальність, 10-15 адміністративна. І бан. Да. що Пожизненный срок. А якщо серйозно? В Азкабані заключення 10 лет. Да. Ну, не знаю, що серйозно. Ну, типу, Ні, штраф. якщо- а хто має дійсно, хто має штраф відповідати? модератору, На який початку гра була- свій этот, shift. Зарплату на місяць відмінить. Та на який місяць? Ну, штраф Уволить. і увольнення з Уволить. этого модератора. Але ж це гра винувата. Чому? Ну, модератор, ну він гра ж завдання видала, не модератор. Ви ж чи як ви запропонували? Модератор що має робити? Слідкувати за грою чи видавати завдання? Ні, він слідкує за грою та за тим, що робиться. Ну, це онлайн-гра, правильно? Так. Тобто все происходит, ну, внутри в телефоне. То есть, Угу. если какие-то нарушения, то это все будет видно вот на экране. И если модератор это видит, он должен это Ну, заблокувати, Да. умовно кажучи. да, Окей. заблокувати. Так Ну, виходить, чому модератор може бути винен? Він не догледів. Да. Але ж не він видав Ні, завдання. Це не він, це А розробник. завдання, як в моїй грі, можуть бути завдання, які я не, ну, які мені не подобаються. Так, а хто буде відповідати, Розробник. якщо ви зробили, а модератор не догледів, не забанив? Модератор. Виноват. Ну, як взагалі вообще може вийти ця Заборонена штука, якщо ну, розробники її розробляють. Ну, і у правила них, повинні якісь ну, бути. спочатку Так от вже ви є їх розробляєте, будь ласка, Ой. які мають бути правила? 18 плюс вход.
Да. Але ж гра для підлітків Смотри, яка все ж ігра. таки. Ну тоді 16+. Туди не світить ніяка гра. Вы загоняете нас в угол. Припиняємо грати. Я требую justice. Адвоката. Да, адвоката. А, якщо що, дзвоніть Соло, Адвокат. завжди поможе. Адвокат. Жаль. Добре, давайте далі. Що нового ви дізналися про Бельгію і що вас здивувало? Багато пива. Так, Да. Що там є багато пива. Їдемо в Бельгію. так, Артур, їдемо в Бельгію. На БМВ да. Шоколад в Бельгію. бельгійський. Газ. У Бельгії Таке скажи. Ну давай, Мишка, иди. Миша не хочет. У них, до речі, дуже стара культура. І у них, як я пам'ятаю, є дві, типу, не прям нації, а щось таке. Ну, я точно не пам'ятаю, там у них дві назви цих. І дві мови. Французька, бельгійська. Ні, навіть три. Там ще німецька є. Але німецької мало, тому що меншинства у них група. Ну все. Що дворники у парламенту не говорять англійською мовою. Да. Вони говорять А хто французькою. пам'ятає, Тільки як французькою, називався нідерландською. музей з одного з перших питань? Магріта. Окей. Угу. А що можна відвідати один раз на рік? Кінг. Ну там, де король, типа. Резиденцію короля Там можна это відвідати. Кінгдом. Окей. Кінгдома. Кінгдома, коротше. Угу. Сьогодні ми досліджували Брюссель через ігри, культуру, молодіжне життя та приховану сторону цифрового світу. Ми дізналися, як онлайн-ігри можуть впливати на поведінку, збирати інформацію і часом розмивати межу між розвагою та маніпуляцією. Також ми більше дізналися про Бельгію, її людей, інтуїція та роль молоді у захисті себе й інших у цифрову епоху. Сподіваємось, ця гра допомогла вам подивитися на міста і на ігри по-новому з цікавістю, критичним мисленням та командною роботою. Дякуємо, що були частиною антилімбо. Спасибо. Тепер Благодарю.